Добрий день! Danas вам покажем, kako treba отдать наручило Faberlic. Такой взгляд главная стран. На левій стороні имamo державу і язик. Тук легко спримените, чи желите. На десній стороні имamo свою реєстраційську штивілку, приймик ім'я. Наручення потека з особного речуна. То повинні можете логіруватися на свій аккаунт і потім делати наручило. Ки пише Place Order і зберемо другу вирстицю, Quick Order. І всякий, чи прийде такшна слікиця, то є на слово за доставу. Чи клюкцію маєте в Collection, то по мені ваша посилка прийде в Любляну на наш наслов і прийде за стонь. Чи маєте клюкицю, який пише Delivery, то по мені посилка прийшла на ваш домашній наслов і в тим приміру можете платити поштнину 19 євро. Tako da priporočam tukaj naredite spremembe in dajte naš naslov za dostavo. Nadaljujemo. І тут маємо вирстиця записування артиклей. То по мені тако, чи маєте вже забележені артиклі із каталога долучених ізділків, які желаєте наручити, тут само треба їх втіпкати. Прийде ім'я зділка, потім тако видите слікицю зділка, видите інформацію о зділку, потім каталожка ціна, ваша ціна і кілька точок вам подарить та зділок. Додали. Потім тут наші знання оближі. Туди прийде зділок, інформація, потім каталожка ціна, наша і точки. В істо наручило легко додати зділки із сплетної торговини. Чи желаємо некай ізбрати із торговини, тоді зділок додаємо в кошарицю. І немаємо ga в наручило. Тут є така інформація. Так, далі. І мамо. Чи то все ми желали наручити, потім надалюємо. Так, continue with the order. И сюда мы пришли на другий корак, на промоции. Тут имamo сделки, которые придают цене, и которые в каталогу означены сделки по бонусу. Тут их имamo, викліпаю їх 15, по мені 15 сделків легко купимо тут цінніше. Тоді в слікицях видимо, яка нам припоручує. Чи робимо маску, легко наручимо. І тут нам ще позорі, кілько легко їх наручимо. Чи робимо 17, легко взимемо 17. Тут тоді маємо в слікиці парфум. Тоді 17 командів, то по мені 17 їх легко тоді наручимо. Тут маємо зніжені зділки. І тоді легко відкриємо, поглянемо, чи робимо, додамо наручило. Тут маємо попусти до 70%. Шмінка, свінчник, некозаотроки. Тоді легко категорії зділок додамо. Потім тако прийде каталоги. Каталоги за наслідні обдоб'я. Прийде в различних язиках і на себе робимо в литовському, латвійському. Зато припоручимо, да їх збрішимо такою.
Будемо по стилі каталога в острізному язику. Сюди той англійський каталог. Їх легко узимемо з 7 командів по ціні 5,30 за N каталог. Чи робимо N легко нарочимо, чи робимо їх вич, узимемо максимум 7. Клуб Фаберлік. Клуб Фаберлік тут мамо дарила, які легко збираємо самі. Тут маємо 2,90 бонусів, то по мені от 90 бонусів легко глядamo, яка нам припада. Тут пише, скільки ми скористали. Там ми маємо 90, то по мені ще 5,20 легко. Другі зділок нарочимо. Так, і тут маємо бонуси. 2 зділки додання. Тут маємо тестери, які легко поглядати, яка я маю на складіще, і легко нарочити застранки. Креми, потім некачий стіл маємо, парфуми, шмінки, і за неголас маски, шампунь, бальзами. Потім ми маємо в річки. І маємо пластичне. І маємо папірнати. Тоді, чи вам котира вшить, легко тільки нарочити. Чи то все сделки, которые мы избрали в промоціях, обов'язково на концу наручення треба притиснути Accept Promotion. І всі сделки будуть прийшли нам наручило. Сюди тільки все означені в мудрій барві. Всі сделки, які ми наручили в промоціях. Сюди тільки маємо знесок той каталожка ціна. То є наша ціна і скільки маємо точок при тему наручило. Надалюємо. Шенкрат прийде слікиться. Перевіримо. І заключимо наше наручило. Прийде інформація по шилці, скільки тихта, знесок. Потім кам прийде. І приближний датум достави. Наручило є докончано. І чи нарученої маємо динар, потім легко надалюємо з плачилом. А чи динарі ще не маємо, потім треба чимпрейга наказати. Наручило є заключено, а пак доклер не плачено. Легко га поправимо. Любим, чи рецимо примислили, smo premislili kakšen izdelek naročiti, potem gremo na Modify in lahko še popravimo naše naročilo. Tukaj recimo preveč imamo masko, dovolj samo ena. Парфум туди. Чи пустимо 7. Туди доволь. Чи smo naredili nekatere spremembe, to pomeni ponovno treba pritisniti Accept Promotion. І чи ще gremo поправити в главном нашем наручило, потім gremo tukaj Return пише. І нас пишемо
Какшен парфум. Тук туди притиснете Delete і здилка ні веч наречила. Delete туди. І маємо саме то. Потім поновно Continue. Пазимо при тему гумбу. Тоді сюди видимо наш знесок вже другачен. Заключимо. На нове прийшла інформація. І на концу маємо то є каталожка ціна, то є знесок заплатила. Только мы ще имели кэшбэк, который соотштили, потім попуст от tego знеска мы имели, і зато маємо також знесок. Наречила є докончано. Легко плачемо. Чи желимо то наречило збрісати, то ніч тишка граємо на Delete Order і потвердимо до конца. Наречила ні веч. То і то. Хвала за вашу позорність.